власником ательє та магазину з пошиття та продажу штор та інтер'єрного текстилю. Отримання цього гранту дозволило нам покращити якість наданих послуг та збільшити обсяг випускаємої продукції. Я не могла повірити, що я виграла цей грант, що я змогла. Завдяки гранту я надала одне робоче місце жінці зі статусом біженства. Звичайно, хочеться розвиватись, збільшувати колектив, долучати ще людей зі статусом біженства і не тільки, інтегрувати наших українців з румунами, десь робити змішаний колектив. Які навіть цій програмі бачимо перспективи, бачимо, що в принципі ми можемо бути потрібні цьому ринку як мінімум, і просто вдячність. Саме створення компанії дає нам можливість дати офіційне працевлаштування українцям. Ми горді самі за себе, тому що ми вирішили продовжувати розвиватись і не покладаючи рук працювати.